Хмельничанка Ольга до Великодня готується заздалегідь. Незважаючи на сьогоднішню непросту ситуацію, святковий стіл повинен бути багатим, каже жінка. Обов'язково пасочка спечена, спечена своїми руками, ковбаска домашня, м'яско, яєчка крашенки, хрін обов'язково за народною традицією. Ну і обов'язково пасочка з творожку домашнього також. Ну, такий наш кошечок. Продавці центрального ринку Хмельницького запевняють, спекти паску самому цьогоріч буде все-таки дешевше, аніж купити готову. Вартість кілограму цукру – 12 гривень, муки – 9. Так що ціна на муку більш-менш доступна, і паску ми можемо спекти також. І більш реально, і дешевше виходить, як її купити. Знизилася ціна і соняшникової олії. Зараз 24 гривні у нас літр. А було, ставте, 30-31 гривні, ну різні ціни були. Так зараз стабільно, поки стабільно. Курячі яйця обов'язкові до великоднього столу. І у вигляді крашенок та писанок, і як інгредієнт до смаколиків. Нині за десяток на ринку просять від 12 до 14 гривень. І асортимент товару широкий, і покупців хоч відбавляй. Покупці є? Ну, звісно, є. Звісно, є. І, звісно, я думаю, щоб наші Пасхи православні будуть ще більше людей. Ціни нормальні, не піднялись. Тому люди будуть. Майже єдиний продукт, вартість якого таки зросла за останній місяць – це м'ясо. Але на попит, запевняють продавці, це підвищення зовсім не вплинуло. М'ясо піднялося на 5 гривень. Хто бере на запікання, то беруть задню частину на ковбасу, і то шия, і лопатка. В основному м'ясо забирають все. На думку експертів, невеличке зниження цін, яке спостерігаємо сьогодні, це звичне сезонне коливання. Отож, ажіотажу на ринках після Великодня чекати не треба. Що стосується сьогоднішнього невеличкого буму, то він викликаний виключно підготуванням до найбільшого свята. Паска є паска, і все одно треба його купити. Кирило Фільчаков, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.